зло засуджують в усіх країнах світу. Але коріння в усіх однакове. Неправильне виховання в сім'ї. Причини – розбещення населення культом сексу. Педофілія як явище має коріння ще з доісторичних часів. Але тільки тепер швидкість поширення стрімко зросла. Після зникнення СРСР із появою інтернет-технологій порнопродукція стала постійним явищем. Сьогодні ви побачите. Так грав, що потрапив за грати. Хто ж повернувся задом до відомого акордеоніста Завадського? Ну, камери чітко фіксували всі їхні дії, які вони производили в кімнаті. Там однокімнатна квартира. Ексклюзивні зізнання свідків і хто фіксував домашнє порно зірки естради. Було встановлено відеоспостереження. Чого не помітили слідчі під час обшуку в квартирі метра? Тут було і було після обшуку. Крики про допомогу з-за ґрат або ексклюзивне останнє інтерв'ю акордеоніста. Все залежить від того, що показують на телевізору, а я судьба повністю залежить, виживу чи не виживу. Як захищають дітей і одночасно знищують політичних конкурентів. Вся правда про боротьбу із педофілією. К этому причастны ті лица, які управляли страной в період 2003-2005 год. Як громадяни полюють на педофілів і що роблять з ними, упіймавши. Журналістський експеримент «Ловля на живця». Ми покажемо вам, хто дружить з вашими дітьми в соцмережах. Чи вдасться заманити збоченця у пастку? Він на баяні запросто грав Вівальді. Музикальні пальці відбивали блискавично і сучасну попсу. Хто б міг подумати, ще нещодавно долоні майстра насправді волохаті руки збочинця. Тривожне повідомлення пролунало із Шевченківського райуправління міліції. Зірку естради затримали. Підозрюють, що Ігор Завадський не музичний педагог, а педофіл. Дорогі друзі, я, Ігор Завадський, запрошую усіх до театру оперети на мій головний концерт року. Такого концерту він ще не давав. Тепер зіграє хіба що на тюремній сцені. На сайті Завадського замість гастрольних дат висять номери рахунку. Небайдужих просять перекинути грошенят на адвоката. Завадського під заставу хочуть витягти за 86 тисяч гривень. На гучний педоскандал злітаються десятки телекамер. Учні Завадського в супроводі батьків влаштовують прес-конференцію. Вони обурені. Музикант із великої літери не причетний до секс-скандалу. Меня, мою семью, вообще всех наших знакомых с нашего года, это очень возмутило. Вообще нынешняя информация, это то, что была дана в понедельник по всем телеканалам. Вот так просто взять и клеветать человека, это просто ужасно. Арешт Ігоря Завадського ці люди пов'язують із погрозами. Начебто популярний акордеоніст комусь давно муляв очі. Дуже багато разів Ігоря Завадського ми угрожали. Він сказав, що це дуже погані люди, і краще не знати, хто це. Батьки з групи підтримки запевняють, Ігор не залишив сцени, як від нього вимагали невідомі. Буцімто музика пішов на принцип, і тоді відразу на нього хтось почав лити бруд. Перед педоскандалом зловмисники запустили чутки. Віртуозного баяніста звинуватили в нетрадиційній орієнтації. По слухам, он нетрадиційна орієнтація. Ти провір дітей. І все. Всього-навсього. По слухам. Була отримана певна оперативна інформація, перше. Потім після цього заведено оперативну розшукову справу. Захищати честь мундира на ту прес-конференцію приходить чи не весь особовий склад прес-служби МВС. В один голос твердять, міліція не виконувала ніякого замовлення. Було встановлено відеоспостереження. Все було за законом зроблено. Правоохоронці заспокоюють присутніх батьків. Завадський не домагався своїх учнів. Жертвами нібито ставали діти, яких він зустрічав на столичних вулицях. Для педофіла дитячий м'ячик, як для рибака крючок із наживкою, треба знати не лише, коли підсікти, а й знати, де рибні місця. Одних банально заманював цукерками, іншим обіцяв мобільні телефони. Захисники Завадського обмінюються напруженими поглядами. Один із учнів пригадує, таки бачив дітей у квартирі метра, які точно в житті не тримали в руках акордеона. Дійсно, у нього настольний хокей, якщо багато дітей збиралося, він, звісно, устраював хокейний турнір, де ми всі грали. Ні, ну, просто діти такі,
ну, ни на чем не занимается, просто ходит и нравится Игорь. Игорь, он очень интересный, он очень добрый. В інтернеті легко знайти концертні записи Завадського, але кліпів молода зірка встигла наштампувати лише два. Психологи кажуть, зовнішній світ – відображення внутрішнього. Якщо цьому вірити, у кліпах Завадського не просто так живе маленький хлопчик. Ми не збираємося таврувати репутацію маестро, але в іншому кліпі митця роль грають самі діти, ціла юрба хлопчиків та дівчинка. Нещодавно ніхто б і не міг звернути увагу. Казкові ельфи чомусь напівоголені. Тепер батьки розплющили очі, адже в мультиках ці казкові герої завжди вдягнуті. У фантазіях Завадського діти кружляють, обійнявшись, а потім усіх кудись веде музика. Точку поставить суд, який докаже або не докаже. Те, що ви підмітили, да, це одна із характерных черт или один из эпизодов, который позволяет задуматься. Поступила информация, что данный гражданин занимается педофилией. Із закритим обличчям і зміненим голосом цей опер погоджується розкрити подробиці слідства. Естественно, сотрудниками было установлено за ним наблюдение, заведено орди. Із бутербродом у руках він особисто чергував перед монітором, стежив за кожним кроком акордеоніста. Інколи їжа ставала поперек горла. Ну, камери чітко фіксували всі їхні дії, які вони производили в кімнаті, там однокомнатна квартира. І там було чітко видно, що вони робили, як вони робили. Он со своим этим водителем там и так далее, у него там много этих, сексуальные отношения. Плюс к этому они приглашали, точнее, Завадский приглашал детей, обещал им там светлое будущее, обещал им помочь, стать известными. Дальше дарил телефоны мобильные. Дальше ребенка, как обычно, сначала насиловали, а потом уже ребенок и становился зависимым. Смотреть трудно. Оперативний співробітник запевняє, скрутило Завадського на гарячому. Було дано розрішення на установку камер наблюдення, щоб бачили сотрудники, що твориться при цих оргіях, які цей чоловік совершав. За переглядом оргії міліціонери тільки і мріяли, щоб їм швидше віддали наказ схопити збочинця. В 3 часи ночі у дитини ізимали нижнє бельо, ізимали мобільний телефон. То есть, при понятых все как положено. Завадского задержали в подъезде. Его же этот скрылся в квартире и закрылся. Коли метро вдягають кайдани, його продюсер Андрій намагається накивати п'ятами. Творчо підходить до втечі. Думає, від правосуддя врятує маскарад. Велосипед там взяв, одяг на себе велосипедну эту форму, каску і попытался прорваться. Звісно, сотрудники міліції зробили задержання. Його ж ніхто не бив. Уложили його на пол, прошу прощення. Завернули йому руки. І не наручники, а взяли ремень. Кстати, на камері, коли производиться обыск, це зафіксовано. І зав'язали йому руки ремнем. Він навіть у райвідділку міг говорити хіба що про музику. Привезіть мені баян, я позанімаюся. Ну, не баян, а котен, я не буду вникати. Я позанімаюся, і потім на другий день ви мені відвезіть, я відіграю концерт. Йому говорить уже слідуйте, ви не розумієте, куди ви попали. Він власноруч крутив Завадського, тепер гортає газетні сторінки. Те, що для цього чоловіка очевидне, у статтях піддають сумніву. Я коли почитав газету, коли адвокат починає розказувати, я хотів би тільки одного, щоб у цього адвоката їхню дочечку і їхнього синочка, ось такий ось чоловік, як кажуть, нас отимів. Я посмотрю, пойде він його захищати. Адвоката Завадського Євгенію Закревську впізнають у київській міліції вже без посвідчення. Із текою паперів вона щодня навідується до слідчого. Захисниця обурена, її не пускають до клієнта. Зараз попитаюсь ще раз отримати розрішення на свідання зі своїм підзащитним Ігорем Завадським.
Музика за ґратами вже два місяці. Його захисниця досі не знає, за що ж Метра тримають у неволі. Євгенія переконує, головного доказу того таки відео вона досі не бачила. Матеріал уголовного діла я не можу побачити до окончання слідства. Я можу побачити тільки матеріал, обосновуючий задержання. Але я їх теж не бачила. Експерти розводять руками. Виявити педофіла в натовпі майже неможливо. Нам було б просто, нам, спеціалістам-сексологам, було б просто жити. Если бы были какие-то маркеры, которые сказали, или признаки, которые бы сказали, вот этот человек будет прекрасным семьянином, вот этот человек будет транссексуалом, вот этот человек, возможно, будет педофилом. К сожалению, таких маркеров не существует. Науковою мовою педофілія – потяг до статевого контакту з людьми, які не досягли статевої зрілості. Загалом є кілька різновидів цього збочення. У першій групі – соціально неадаптовані гвалтівники. Як правило, в стані алкогольного оп'яніння вони проводять ці сексуальні акти з дітьми. Як правило, це супроводжується насиллям. Друга група – родичі-збочинці. Це і либо отці, как это не печально, либо отчимы. Но 3% – это женщины, которые совращают своих сыновей. Третья группа – педофилы с патологичным климаксом. Наступает примерно у 1/3 всех мужчин. Они имеют такое извращение либидо, как педофилия. Зірку естради Завадського хочуть записати в четверту категорію. Люди, які мають контакти, буцімто добровільні. Коли неповнолітні, самі погоджуються на статевий контакт із дорослим. Це преслідується законом. Це невелика відносно група. Окремі слідчі запевняють Завадському місце в найнебезпечнішій групі серед свідомих педофілів. У таких збочинців потяг до контактів із дітьми вроджений або набутий на ранніх стадіях сексуальності. Якщо подивитися на цю останню групу, то чаще всего это лица из неблагополучных семей. Например, по статистике, где-то 42% – это те люди, которые имеют в детстве конфликт со своими родителями, непреодолимый конфликт. Мовчать заявники під сірими стінами слідчого ізолятора лється мелодія. Метра прийшли підтримати його учні. Я із Криму приїхав, щоб підтримати свого наставника Ігоря Завадського. Дмитро цього дня грає улюблений твір свого вчителя. Юний талант не йме віри, що його кумир здатен любити хлопчиків по-іншому. Пригласив на свій концерт, щоб я грав на його день рождения. Нічого не було. Я в це ні во що не вірю. Він навчив її грати, тепер вдячні діти відмовляються вірити, що сам маестро грав у темну. Деніс Снігірьов сподівається, учитель почує в камері відлуння музики, тож перехоплює естафету, відіграє сольний номер. Українська полька, обробка Корецького. З Ігорем Завадським у нас була візитна карточка. Ми її завжди вдвоєм грали на кожному концерті. Молодий музикант переконує, скільки разів зустрічався з акордеоністом, жодного натяку на продовження уроку не було. Ми по інтернету з ним консультувалися, він просто говорив, які совети. Він сам говорив, що у нього учнів нету, у нього навіть намека не було на це. Поїздами з пересадками батько тягнув на собі акордеон сина під СІЗО. Погоджується з бажанням малого Дениса підтримати його вчителя. Слідує цієї логіки. Любое помещение, любая крыша, которая дает кров двум и более мужикам, это значит разврат. Что говорит тогда о СИЗО и что говорит тогда об армейских казармах? Намеков ни на что такое подобное не было. У цій п'ятиповерхівці в історичному районі Києва жив тепер уже не славно, а горе-звісний музикант. Поки він за ґратами, ключі від квартири в матері його продюсера Андрія. А вы здесь сейчас живете? Да. Надо? Вот еще до порядка тут было. Ого. Їй натоптали не лише в душу. Мати продюсера Завадського радить гостям не роззуватися. Після обшуків підлоги ще не мила. Тут було і було після обшуків. Все вот это забросано бумагами, одеждой, кассетами, дисками. А ви убрали здесь или как? Да. А как же?
Здесь пройти невозможно. Віднедавна те, про що писав за робочим столом маестро, мало кого цікавить. У кімнаті сумно стоять статуетки і медалі. Увага громадськості нині прикута до двох його диванів і одного запитання. Чого саме тут навчав дітей музичний педагог? Навіть вони встановили камери наблюдення. Інтересно, вони говорили камери. Куди ж ці камери треба було так засовувати? У стелі, за шторами і навіть у люстрі суттєвих пошкоджень не видно. Напевне, спецслужби встановили камери у верхніх кутках шафи, можливо, і в корпус телевізора. Для неї слідчі дії у прямому сенсі – головний біль. Мати переживає арешт Андрія з пігулками в руках. У збоченнях, які відбувалися в цій квартирі, не вірить. Її син завжди був зразковим хлопчиком. Він і з дівчатами дружив. Були у нього дівчатки? Ну, були. Откуда ви знаєте? Знаю. Він був нормальним, хорошим парнем? Ну, так. Сусідка, однокласниця дружив. Вона приїхала на інтерв'ю зі слідчого ізолятора. Андрія бачила із синцями на ребрах. Говорить, він сидить із чотирма чоловіками. Тут таки додає, проблем із ними немає. Не голодные, самое главное. А что он сам говорит, ну, по этой ситуации? Не говорит, что я вины за собой не чувствую. І хоча матір не вірить у злочин, сина уже шкодує, що Андрій познайомився з акордеоністом Завадським. Щойно став продюсером метра, додому вночі майже не повертався. У тебе було таке, що син не ночував вдома, наприклад? Ну, просто... тому що він загружений, отак, і днем, і ночі. І на телевізії, і на радіо, і студія, і редакція. Я маю в виду, по ночам вдома ночував, звичайно? Зі сльозами на очах мати показує фото свого сина. Ось вони разом, підозрювані в педофілії. Відомий музика Ігор і її син Андрій. На іншій світлині Андрій тримається з дівчиною за руки. Підписано «Кицюля та Хом'як». Хто ж тоді котяра? Експерти радять патології шукати в дитинстві. Зазвичай педофіли виростають у неповних сім'ях. Чаще всього педофілів воспитує мать. Значит, нет примера мужественности. Але ж звідки тоді беруться збоченці? Експерти кажуть, один тільки задавнений конфлікт дитини з батьками може стати причиною відхилень. Задача родителей, наблюдая за ребенком, отмечать особенности его поведения. И не только сексуального поведения. Его агрессия, его способность контактировать с людьми. Мати Андрія не вірить, що тюрма позбавить сина комплексів. Після візиту міліції зникли хіба що 10 тисяч гривень. Акордеоніст Ігор начебто взяв їх за концерт. Яку роль ці кошти відіграють у справі про розбещення? Після візиту міліції залишився пустеєкший 10 тисяч. Доларів? Гривень. Тобто все залежить від того, що ви показуєте по телевізору, моя судьба плачує, виживу я, не виживу, от це там. Для нього думка преси – наче вердикт судді. Щоби донести свою правду до суспільства, Завадський дає ексклюзивне інтерв'ю телефоном із лук'янівського ізолятора. Вони почали бити в двері, щоб по два чоловіка там включено, і Андрій здержував, і потім вони на секунду, там, на 2 секунди зробили перерив, і він сам відкрив двері, зрозумів, що ну, сил у нього ніхто не здержував. Він сам відкрив двері, вони його вивели, лікли на цю площадку, повлили лицом вниз і жорстоко почали бити ногами. Він пошепки розповідає про своє захоплення і скаржиться, як із ним поводяться під час арешту. Один із них взяв ззаді, просунув між ног у мене руку ззаді, взяв за яички, я душився, і дуже больно почав вдавлювати. Я почав дуже дико кричати. Говорять, вони не давали ходити, поки я не сходив під себе, тому що у мене вже не було виходу, я вже не мав купити. І я їх передбачив, вони там сміялися. Завадський підтверджує, оперативне відео справді існує. Він знає, чому його ховають під сімома замками. Нібито на кадрах нічого кримінального. Мені в міліції, поки я говорив, за що мене задержали. Мені показали відео, на котором, одно відео, на котором я стою. Якоби я стою голий спиною. Я не уверен, що це я, але по росту, по комплексу мені дуже швидко показали. Так як моя, вроді би, кімната, показали мене зі спини. А я постоянно, коли я переодіваюсь, там, в своїй квартирі часто можу знаходитися голим. Голос зі слідчого ізолятора телефоном описує дійство з таємних плівок. Там буцімто голий продюсер Андрій і 13-річний Роман. Просто штовхаються, бавляться. От що там бавить, це ніякого сексу бути не могло в поміні.
там, они плавают, что-то просто борются, дерутся. Там, ну, не дерутся, а ну как, просто шутка. Этот Рома просто такой игривый, он там всегда, ну как бы, ну просто поборолся, так, ну, сразу со старшими на равных. Угу. Ну так, ну просто задирался. А сколько ему лет? 13. Також музиканту продемонстрували заяви дітей і батьків, які звинувачують його в домаганнях. Це спочатку було 6 снігірів, потім стало 5 снігірів, потім пропав. Потім з'явився опять список 6. Перевіряємо свідчення. Збігаються той такий Снігірьов і його батьки запевняють. Музиканта підставили. Вони нічого не писали в міліцію. З повною відповідальністю заявляю, що ні я, ні мій син, ні хто-небудь із членів моєї сім'ї не писав. Не пишет и не будет писать Пасху или на Игоря Завадского. З усіх дітей, які нібито писали заяви на Завадського, нам вдалося розшукати лише одного. Ми не називаємо його прізвище і не розголошуємо адреси. Наше завдання – не травмувати психіки малого. Хочемо тільки отримати підтвердження від його батьків. Дивно, але мати хлопця розказувати, чому написала заяву до міліції, не збирається. Ми з телеканалу 1+1. Ребята, а хто вас взагалі сюди пустив? Какой телеканал? 1+1. Не знаю, какой телеканал. Скажите. До свидания. Я ни с кем еще не хочу общаться. Вы знаете такого Завадского? Нет, я не знаю. За 2 години розмови музикант вилє все наболіле. Пригадає свою дружину, вона нібито зараз у Франції, сумує за ним. А головне, поскаржиться на умови в СІЗО. Вони просто нестерпні. Ой, маленьке поміщення, це на 6-8 чоловік. Максимум, не стоять рядом. Надевают туда по 10-15 человек, и они как сардельки, и могут по несколько часов держать. А эти люди там все курят, практически стоят. А я наверное на никотин еще. И вот эта проблема возникает. И проблема то, что меня узнают. Я профессионал сейчас. Все равно узнают по глазам, я не знаю, что делать. А люди могут совершать расправу здесь. Учинити розправу над Завадським не збираються, запевняють його співкамерники. Просиділи разом майже місяць. Пальці не торкнулися. Він зайшов в хату, сказав, говорить, здрасте, говорить, я 3 дні боксом займався. Ми, звісно, всі посміялись. Він якоби підготовлявся к тому приходу, йому розказували, що тут будуть уничтожати, бити і так далі. Ну, це все чепуха. Музиканту дали 3 дні спокійно адаптуватися на тюремних нарах. Після засудження влаштували допит. Он начал разговаривать, рассказывать историю о том, как дети очень сильно любят его творчество. С учениками он занимался, учил их играть на своем баяне. А дети, которые из бедных семей... Якобы мы в чай подсыпали какой-то там порошок, и это ребята такой вроде уже стали говорить. И потом они были в бессознательном состоянии, мы их насиловали по очереди. Там настоящие экспертизы были проведены с этими ребятами со всеми. 2 из этих ребят, а может и 3, их признали пассивными гомосексуалистами. Неймовірно, співкамерники акордеоніста твердять, Завадський одного разу за грою в шахи промовився про своє захоплення. Чекав від них розуміння. Як він проводив свій досуг, непосередньо граючи з цими дітьми. Спочатку вони там балували, щось ігрушками кидались, як він розказував, то він так відвлекався. А потім цей другий його друг або товариш, вони разом приймали душ разом з дітьми. Мешканці СІЗО запевняють, тюремні грати сильно вдарили по психіці Завадського. Він щонедень то плаче. Ну, а то, что ему адвокат скажет какие-то новости, он там плачет, сумасшедший. В полном смысле слова, да. Может быть, гениальный в своей игре, но то, что он сказал, то он сказал. То есть, за что купил, зато продал. Дивіться далі в програмі. Де сховали камери спецслужби в квартирі Завадського? І що насправді на тому відео, яке так старанно приховує міліція? Цілий день він спав. Потом под вечер приезжал к нему Андрей. Кривава розплата, як тюрма приймає до себе збочинців. Що би ти зробила, якщо б знасилували твого малолітнього дитя? Педофільний скандал в Артеку. Чому відомі прізвища часто спливають в дитячих скаргах? К этому причастні ті лица, які управляли страной в період 2003-2005. Ловля на живця, або як у Львові почали ловити педофілів. Тебе вже був 13-річний дівчиною секс, писав? Писав чи не писав, кажи? Хлопці, ви подивіться. Я питаю, писав чи не писав? Писав. І експеримент від 1+1. Якими обіцянками-цяцянками збочинці затягують дітей у ліжко? Одразу після затримання акордеоніста країною поповзли чутки. Справу на перших етапах охрестили замовною. Ба, навіть більше, прибічники Завадського звинуватили в розправі над метром відомого політика.
Я единственное, что могу сказать, если я бы мог заказать всех педофилов этой страны, я бы с удовольствием это сделал. И гордился бы этим всю свою оставшуюся жизнь. Зірка-акордеоніст Ян Табачник не збирається виправдовуватись. Якби не секс-скандал, він би взагалі не почув про нового українського музику. Я поручив своїм юристам зайнятися, в общем-то, серйозним таким вопросом. И кто будет заниматься дискредитацией моего имени, будет отвечать по закону. Вот все, больше я ничего. Мне больше сказать нечего. Бути причетним до такого збочення, бодай якимось чином, справа руйнівна для репутації. Слідство досі обережно у висловлюваннях. Не квапиться ні садити в колонію, ані відпускати Завадського. Тема педофілії в умілих руках може стати грізною зброєю навіть у політичних брудних прийомах. Аж раптом арешт педофіла – лише схема, за якою затриманий має обвинувачувати відомих діячів. Хай потім з'ясовують з електоратом. Згадати хоча б справу артеківських педофілів. Тоді постраждали двоє дітей і репутації кількох нардепів. Малі казали, що крім них в оргіях використовувалися інші діти, як вони їх охарактеризували, немодно вдягнені. Мені нічого не спадає на думку, крім як те, що це були діти з дитбудинків, які відпочивали за бюджетний рахунок. Скандальну інформацію озвучили нардепи. Головний табір на пострадянському просторі вийшов на акції протесту. Партеки, це невозможно! Невозможно! Три депутата, священник, три сотрудника РТЭКа, сам Полюхой, 9 взрослых человек насилуют двух детей. Вы подумайте, это, я не знаю, там экспертизы, наверное, не надо делать никакой. Політики стали роздмухувати активно скандал, називали прізвища конкурентів, топили один одного в гучних заявах. Судя по тим фамиліям, які є, уголовне діло упирається в дуже серйозну стінку. Міліція тоді справу артеківських педофілів двічі закриває. Прокуратура двічі поновлює. Доказів про вини політиків не знаходять. Фігурує тільки батько дітей та двоє співробітників табору. Вина громадянина П доведена показами малолітніх потерпілих, висновками судово-медичних експертиз, а також перевіркою дітей з дозволу матері на детекторі брехні. За версією міліції, була бездітна родина, усиновила хлопчика та дівчинку. Батьки розлучилися і жили з мамою. І з батьком інколи виїжджали в Крим. Там усе і відбувалося. Але за межами табору «Артек». Батько заявив про те, що бувша дружина його шантажує. Звідки ж взявся «Артек»? Свідки кажуть, знайомі працівники батька на високих посадах. Є версія, що сам табір «Артек» втягнули до скандалу, оскільки керівництво відмовлялося продавати його частину. К этому причастні депутати із партії регіонів, к этому причастні ті лица, які управляли країною в період 2003-2005 року. Потерпілі діти впізнавали працівників «Артека». Головний підозрюваний – батько у СІЗО. Причини не визнає. Але ж експертиза підтвердила травмування дітей. І ці травми особливо психологічні. На все життя. Эти мальчики комплексуют, эти мальчики, как правило, имеют потом проблемы с контактами со своими сверстниками. Вот эти мальчики могут, не обязательно, но могут проявлять гомосексуальные в дальнейшем претенденции. Минуло більше 3 років, і міліція закрила справу артеківських педофілів. Регіонал Вадим Калісніченко, який звинувачував колег по мандату, тепер каже, справу просто розвалили. Я предупреждал о том, что дело будут уничтожать и рассыпать. К сожалению, вот его запустили по кругу, начали теряться материалы, начали теряться свидетели. Чи була це провокація, чи дим без вогню, знають самі фігуранти справи. Серед тих, на кого постраждалі діти наче показали пальцем, був нардеп і Сергій Терьохін. Його вину не довели. Утім, бруду на репутацію підлили. Сам депутат каже, за наклеп в суд подавати не буде. Они ссылаются на детей, а на детей в суд подавать не будут.
Якщо Терьохін не збирається відбілювати свою репутацію, то інший обвинувачений в педофілії Руслан Богдан своїм колегам по парламенту вилити на нього бруд так просто не пробачить. Ти знаєш це, правдиво чи неправдиво? Я скажу, правдиво чи неправдиво? Можна ти відповідати? Як ти не знаєш? Ну як ти не знаєш? Ти ходив в ключах, що в тебе є інформація, що ти переконаний, посадіть, зніміть недоторканність і посадіть цих людей. В дорогих костюмах під прицілом мобільних телекамер, у кулуарах Верховної Ради бютівець Богдан і колишній ініціатор артеківського скандалу Григорій Омельченко з'ясовують стосунки. Б'ютівець вимагає з трибуни парламенту вибачень і спростування його причетності до розбещення неповнолітніх. Я тебе попереджав, що якщо спробує приїхати, і це спростується, що я тобі цього не вибачу. Нерви не витримують, коли розмова заходить у глухий кут. Три роки Генеральна прокуратура розслідувала цю справу. Жодних доказів, жодного підтвердження. Я би просив його спростувати цю інформацію. Він відмовився. У мене не було інакшого вибору, виходу. Я його наполягав, дуже наполягав. Коли немає аргументів, то розумієш, пускають кулаки в хід. За матеріали, з якими до мене звернулася мати, що були гвалтовані її діти, пам'ятаєте? От, і я їх направив у Генеральну прокуратуру. От тільки реальні випадки педофілії тільки частішають. Примерно 5% педофілів потрапляє в поле зрення правоохоронних органів. Якщо представити, що це тільки 5%, то примерно 150-160 тисяч ежегодно совершається насилля по відношенню к дітям. Вирушаємо до підвалу під квартирою Завадського. Там начебто були встановлені монітори та відеомагнітофони для запису відео. В подвале этого же дома оперативный сотрудник приезжал туда раз в день, пересматривал все видео, которое имеется, после чего уезжали, и когда у них насобралось нужное количество материала, они его взяли на горячем. У засіці оббиті стіни і навколо сирість. Цей підвал якраз під квартирою Ігоря. Начебто тут міліціонери записали кілька дисків із дитячим порно. Многі сотрудники Шевченківського роду його бачили. На даний момент це відео знаходиться в главці. Тому, відео дійсно є. Вона подруга одного із правоохоронців Шевченківського райвідділку. Її обличчя просить не показувати. Цілий день він спав. Потом под вечер приезжал к нему Андрей, привозил мальчиков, с которыми они не только играли на баяне, занимались как сексом обычным, так и оральным, после чего он играл голый на аккордеоне всю ночь. Утім, знайти сліди, які залишили після себе правоохоронці, уже неможливо. Останнім часом тут ремонт. Світло на цю справу могло б пролити оперативне відео, проте правоохоронці не покажуть його за жодних обставин. Пікантні кадри, якщо потраплять до ефіру, вважатимуться розповсюдженням дитячого порно. Цей аркушик буде виден чи ні? Він боїться сказати зайве слово, аби не нашкодити слідству. Заступник київського прокурора переконує, у цій справі вистачить доказів для звинувачення Завадського. Встановлені матеріали, які підтверджують заняття цією преступною діяльністю ще з 90-х років. Правоохоронці не будуть оприлюднювати скандальне відео. Воно назавжди залишиться в них в архівах. І найімовірніше, навіть суд відбудеться в закритому режимі, аби не нашкодити дітям. Ми не маємо права оприлюднювати це відео, тому що це дійсно трагедія, і трагедія родин, трагедія потерпілих, які є в цьому злочині. Якщо слідство не сфальшоване, незабаром Великий митець перейде до маленької камери в одній із виправних колоній. Я судьбу людські рішати не маю права, але определення в житті дати можу. Це тварина. Тільки тварина може знасилувати маленького дитя, тим більше мальчика. Громадськість за ґратами схвильована. Братва по скайпу ділиться враженням. Навряд чи вони хочуть узяти кілька уроків у метра.
зритель, ты можешь меня осуждать за сказанное мной, ну, скажу как есть. После того, как ответишь на мой вопрос, что бы ты сделала, если бы изнасиловали твоего малолетнего дитя? Я спрашивал бы с такой нечисти, как Зграда, я не знаю, чем бы закончилась наша встреча, конечно. Дивіться після реклами. Журналістський експеримент. Заманюємо педофіла в гості. На що здатен загнаний у кут дорослий чоловік? І чому він не визнає себе хворим? Взагалі не знайомився. На що готовий педофіл, щоб його обличчя не побачила вся країна? Ви берете плакатик о том, що ви виступаєте проти педофілії, йдете під МФС, стоїте і бастуєте там. Ну, хорошо. Ситуація в суспільстві сягла небувалого кипіння. Педофіли, не прикриваючись, розпустили щупальці в нетрях інтернету. Вони виловлюють жертв у чатах і соцмережах. Я не виноват! Какой ви виноват? Ти ж писав таке? Писати, а прийти для цього? Якщо міліція не ловить педофілів, це починають робити небайдужі громадяни. Недовго спокійно жилося педофілам. На них відкрили полювання мережеві робінгуди. Таксист, педофіліст, юморист. Кому приїхав сюди? Зараз я тебе відкрию твою фотографію. Ти? Это прикол просто. Какой прикол? Обычный. Вони не правоохоронці, затримувати, карати і судити не можуть. Але їхня місія – показати обличчя педофілів на весь світ. Успокойся. Я думав, ми пообщалися все відкрили. А що ти пообщався? Нічого, я не хочу. А що ти пообщався хотів? Перший крок реєструються в чаті і виходять на контакти з тим, хто шукає дармового кохання. Ведуть діалог. Педофіл призначає зустріч. Розу дівчинку, сука, прийняв. Затінцю хотів її. Ну просто объясни, как? Ну что ты, не можешь взрослую девушку найти себе? И таких целая галерея. Хвилю підхопили українці. У Львові започаткували такий самий рух. Хлопці в чаті прикидаються малолітніми дівчатами, а потім приходять на побачення. Я 13 років. Чого ти прийшов за тиною 13 років? Я нікуди не йшов. Що ти хотів від 13 років? Номер телефону звідки твій? Заговоримо, поцілуємося і спати. Секс. Де тебе? Тебе вже був 13-річний дівчиною секс. Писав? Писав чи не писав? Кажи. Хлопці, ви подивіться. Я питаю, писав чи не писав? Писав. Соціальні мережі. Чати, сайти знайомств. Інтернет став мисливським угіддям для педофілів. Вони вистежують невинних жертв у соціальних мережах та на форумах. Таке полювання у чаті насправді небезпечне для збочинців. За аватарками підлітків нерідко ховаються міліціянти або журналісти. Саш, давай, напевно, реєструйся як Вероніка 13, а я зареєструюся як Іра 14. Минає лише кілька секунд, і дорослі дяді злітаються, наче комахи на мед. Щойно помічають дитину в чаті. В інформаційного продюсера волосся дибки від непристойних пропозицій. Ви що не пишуть? Я думаю, що ми це взагалі показувати не будемо. Наступні коментарі змушують журналістів діяти. Надто настирливі дядьки не бояться посилати підліткам власні фото. Ось, приміром, вусатий юзер, 40 років. На фотокарці усі 50. Пропонує дівчинкам у чаті зайнятися коханням за 1500 гривень. Його не засмучує вік дитини. 14 років. Каже самий сік. Я думаю, ось цей вже, може хоче прийти, я думаю, він прийде, так? Так, він точно прийде, я вірю. Ну все, попався. Для наступного експерименту просимо допомоги у колеги. Журналістка Леся телефоном розмовляє зі збочинцем. Дитячим голосом повідомляє педофілу, що батьки поїхали на дачу. Напевно, через перезбудження. Чоловік втрачає пильність і обіцяє прибути за півгодини. Аркадій, ти будеш тут, так? От під'їзд. Соответственно, как бы ты все подозрительно сразу же фиксируй. Я буду вот возле, вот через два подъезда. Я тогда буду в квартире вас ждать. Двоє операторів у тонованій автівці. На дитячому майданчику спортсменом прикидається журналіст. Ще троє представників ЗМІ у ванній кімнаті. В орендованій квартирі готові зустрічати педофіла. Чекаємо півгодини, гість запізнюється. Невже педофіл розкусив задум? Леся набирає текстове смс. За кілька хвилин новий знайомий з інтернету віддзвонюється. Алло. Я вже під'їхав. Під'їхав?
Заходи, набирай на домофоні квартиру. Камери на вулиці фіксують чоловіка. Вусатий перехожий упевнено крокує до під'їзду. На домофоні набирає номер квартири. Знімальна група ховається у ванні і вмикає воду, аби не виникло підозр. Тим часом педофіл вже за дверима. Не лічусь. Одну минуточку, зараз вийду. Ти поки проходи в кімнату. Камера в кімнаті фіксує, чим займається педофіл. Поки збочинець оцінює любовне гніздечко, йому відрізають шлях втечі. Спортсмен з майданчика уже зойкнув парадне, а тут іще з ванної кімнати вилітає ціле ток-шоу. Добрий день. Тиснемо руку лише для того, щоб наш новий знайомий не дриманув у вікно. Не важно. Как вас зовут? Николай. Вы знали, что вы общаетесь с 14-летней девочкой? Нет. Что вы сейчас здесь делаете? Познайомився з дівчинкою. З дівчинкою? З 14-літньою? На форумі переписувались. У вас там фотографія. Коли вусатий прибулець втрачає надію утекти, намагається зупинити зйомку. Мені цього не потрібно робити, це дуже дорога штука. Загнаний у глухий кут нарешті наважується на інтерв'ю. Сам він не одружений і власних відписків немає. Чому потягнуло на чужих дітей, запевняє, сам не розуміє. Часто отак одно з дівчинками зустрічаєтесь? Взагалі не знайомлюся вчені. Первый раз? Ну. 14 лет, по сути. Это же подросток, да? Это как бы вы могли не поломать чью-то судьбу просто. У вас есть дети? Жена есть? Визнати, що хворієш – це перший крок до одужання. Пропонуємо упійманому на гарячому послужити інтересам України. Проблема педофілії у нашій державі набирає обертів, але ніхто проти цього збочення не мітингує. Ви берете плакатик о том, що ви виступаєте проти педофілії, йдете під МВС, стоїте і бастуєте там. Ну, хорошо. Якщо ж ви проти, тоді... Якщо ви проти, да, ми покажемо це на національному телевіденні, і как бы, тоді вас будуть узнавати. Ну, от, на завтра. Ми зараз зробимо. Єдине умова, що ви повинні бути в нижньому білі. Ну, от так от. Тобто не все как бы, так гладко, тому що так це дуже буде просто. Ну, хорошо. Хорошо? Плакатик ви принесете? Да, конечно. Ви можете зараз просто возглавити це движення проти педофілії і, можливо, у себе в голові теж якісь виводи зробити. З маркером і папером в руках для транспаранту чекаємо вусатого мисливця на підлітків під МВС. Ми прочекали педофіла під Міністерством внутрішніх справ десь вже півгодини, утім він досі не прийшов. Остання спроба – телефонуємо на мобільний. На даний момент абонент не може прийняти. Акція провалилася, пікет проти педофілії скасовано. Головний мітингувальник передумав. Ми закликаємо батьків бути обережними, коли побачите разом з вашою малечою цього чоловіка. І взагалі контролюйте, з ким ваша дитина спілкується в мережі. Можливо, цей вусатий нянь уже у них в друзях. Все общество должно встать на защиту этих детей. Общество должно обсуждать эти явления. Общество не должно ни в коем случае вставать на защиту педофилов. Какие бы они ни были заслуженные люди, они совершили преступление перед личностью. Педофіли теж люди, хоча їхні права в нашій країні мало кого цікавлять. Утім, якщо підозрюваний народна зірка, народні правозахисники не пройдуть повз. Ігор Заваську безпосередньо відвідали в основному перебування в слідчому ізоляторі, а група працівників секретаріату на чолі з уповноваженою Верховної Ради. Його робота не лише вивчати право, а й втілювати його в життя. Заступник омбудсмена приховує особисте ставлення до педофілів. Для нього усі мають рівні права. Нещодавно державні правозахисники провідали метра за ґратами. Він скаржився на умови утримання. Власне, справа мова йшла про те, що в камері дуже накурено, тому він відчуває себе зле, а також дуже багато співкамерників. Після тієї зустрічі Завадський живе як віп-в'язень. Буцімто дихає свіжим повітрям. У нього більше не сидять на голові співкамерники. Також він скаржився на зір, на проблеми з зором, і він на те, що він потребує додаткового обстеження. У маестро тепер один сусід, який не курить. У них окремий санвузол, телевізор і невеличкий холодильник. Адміністрація навіть повкручувала лампочки. Завадський без проблем читає. Він був вивезений для додаткового обстеження в клініку офтальмологічну. Там були прописані певні процедури щодо лікування в умовах слідчого ізолятора. Якщо можна спасти мене, як би, для іскусства, для сцени. Якщо пройде більше місяця, це точно я не зможу повернутися на той рівень. Я достиг самого вищого рівня майстерства, який мог би достичь.
Начебто буває добре і за ґратами. Єдине, чого не влаштували омбудсмени – музику не забезпечили робочим інструментом. Спробуємо вирішити цю проблему. Хто зна, аж раптом доведуть, що Ігор Завадський не винен, то хоча б грати не розучиться. Останнє слово в справі Ігоря Завадського має сказати суд. До цього часу ми не маємо права звинувачувати його в розбещенні неповнолітніх. Утім, сподіваємось на краще і маємо передачку для зіркового в'язня. Якщо ж його вину не доведуть, навики гри на акордіоні він не втратить. Добрий день. А ми з телеканалу 1+1 хотіли запитати, чи можна акордіон Завадському передати. Не можна? Акордеон в Лук'янівському СІЗО так і не прийняли, сказали, заборонено правилами. А відтак, якщо вірити словам Ігоря Завадського, він назавжди втратить навики гри на акордеоні. Майже рік збирання доказів і справу Завадського передають до суду. 11 епізодів розбещення неповнолітніх та один епізод зґвалтування нарахують слідчі. Утім, який бік перехиляться терези правосуддя, стане відомо вже незабаром. Якщо вірити прокуратурі, за подібний злочин заслужений артист може отримати до 12 років тюрми. Вот так просто взяти клеветать человека, это просто ужасно. Под вечер приезжал к нему Андрей, привозил мальчиков, с которыми они занимались как сексом обычным, так и оральным. Была отдельная кровать, и намеков ни на что такое подобное не было. Завадский приглашал детей, ну а дальше дарил телефоны мобильные. Ну а дальше ребенка, как обычно, сначала насиловали, потом уже ребенок и становился зависимым.